Спорт – джерело самовдосконалення для кожної людини, говорив П'єр де Кубертен, французький спортивний громадський діяч, ініціатор організації сучасних Олімпійських ігор. Ця малеча лише на шляху до спортивного олімпу, але це той самий випадок, коли за результат важливіша участь. Розкрити свій потенціал – така нагода дітям, що мешкають у селах, випадає нечасто, але в хотінській громаді до спорту особливе ставлення. Кожний тренер, кожний вчитель фізкультури повинен зробити все максимально для того, щоб забрати учня із вулиці і затягнути у спортивну залу. І в цьому напрямку ми сьогодні працюємо. Ви сьогодні бачите, у нас розвивається сьогодні секція дзюдо, секція тхе-квондо, секція бокса, секція футболу дитячого і дорослого. До речі, наша доросла команда сьогодні зайняла перше місце в районі, очолила турнірну таблицю. Ми їх щиро вітали і преміювали. 100 тисяч виділили з бюджету коштів на преміювання ігроків. Сьогодні ми знаходимося на заняттях по тхе-квондо. Олександр Васильович Чемелюк проводить їх. До речі, тут вони вже приймали участь і в обласних, і в республіканських змаганнях, і дехто з вихованців його зайняли вже призові місця. На цьому ми не встановлюємося. Сьогодні ми працюємо, і я думаю, що в бюджеті слідуючого року у нас з'являться іще дві посади по спортивному направленню. Дмитро Кальченко є чемпіоном Європи серед молоді і має другий дан з дзюдо. Всьому, що вміє, знає сам, тепер навчає юне покоління. Данный проект был согласован с руководством Федерации дзюдо Сумской области, а также с руководством ОТГ «Хатинь», как развитие дзюдо в школах. Мы для начала решили сделать это как гурток. После этого, скорее всего, будет заводить сюда как физкультуру дзюдо, и дальше будем где-то развивать в этом восточном единоборстве. Ніщо так не виснажує людський організм, як фізична бездіяльність. Бути активними, дружніми, спортивними, знати прийоми самозахисту. Кожне тренування, певен Дмитро Кальченко, загартовує характер дітей і робить їх більш витривалішими. Внимание! Внимательно, внимательно! Один попок – это живот, помните? Один попок – живот. Ну, можно, не, можно все, по-чемпионски. Тренер, він все хорошо об'яснює. Він добрий, він розказує, показує, а потім скаже нам робити. Всегда в кінці каже нам грати. Дзюдо – класний від спорту. На нього можна ходити з 4 до 15 років. Мені не подобається, що я якийсь елемент завжди новий знаю. Діти займаються двічі на тиждень, але згодом, кажуть наставники, кількість тренувальних днів буде збільшено. Що ти вже навчився? Падати головою, щоб не битися. Падати на живіт, на спину. На самом деле, нужно уже менять немножко представление о дзюдо. Мы привыкли видеть, мы, это я сейчас пока еще Украина, пока еще те, кто тренировались по советским, привыкли видеть дзюдо как спорт. На самом деле он намного шире. Дзюдо – это искусство. Дзюдо – это путь развития человека, начиная от ребенка, заканчивая, нет ограничений, взрослые люди занимаются до очень, пока тело позволяет, пока время позволяет, занимаются. Можно развиваться в дзюдо и не закончить понимать его, то есть оно настолько широкое, что это не только спорт. Спорт, можно считать, это одна небольшая веточка, которая выходит из познания дзюдо. Ты изучаешь дзюдо, ты знаешь дзюдо, и если ты решаешь, потому что ты готов соревноваться, поконкурировать с кем-то другим, пожалуйста, иди в спорт, конкурируй, пробуй свои умения против его умения по определенным правилам и с сопротивлением. Если ты не хочешь, не готов, не все детки, не все люди готовы сопротивляться другому, но они хотят изучать, хотят правильно изучать, хотят расти. Пожалуйста, дзюдо в этом ракурсе тоже можно развиваться. Дзюдо очень широкое, оно не только спорт. Не лише спорт, а ціла філософія. Разом із тренером дітям доноситься і вихованець МДУ Віталій Храпач. Я вважаю, що це дуже важливо, тому що зазвичай у нас в Україні дзюдо розвивається як? Просто спортивне. Дітки приходять ось такого віку і їх зразу якби заставляють робити китки. Вони не вміють правильно падати і за цього багато травм. Те, як ми тренуємо зараз їх, вони спочатку вчаться падати,
щоб не було ніяких травм. Я б хотів, щоб в Україні повсюди так розвивалося, тому що, можу сказати, на своєму прикладі я спочатку почав займатися не по такій системі, і із-за цього в мене було багато травм. Зараз в мене їх вже нема. В іншій залі здобувають навички юні тхеквондисти. Робляться під чуйним керівництвом Олександра Чемелюха. Тренер викладає в Хотінській громаді футбол і тхеквондо. Має чорний пояс і неабияке бажання навчати дітей улюбленим видам спорту. Ті віддячують старанням і копіткою працею. Один із розділів тхеквондо Пхумсе називається. Вони діти зараз показують, ми як тільки учимося. От на перші змагання після Нового року будемо їхати. Да, де новички? От вони зараз перше, друге Пхумсе. Перше тільки що бачили, це друге. От, ми його будемо отримувати, ну, їх на 4. А там мастера і А, Б, С, і зборна України і так далі. Там розділ фристайли є, там де досточки розбивають, є як хореографія, ну ви бачите. Була хореографія. А потім вже прийшла сюди. Ну, велике дякую тренеру, тому що він відкрив наші таланти. І, звісно, мені дуже приємно приходити на тренування, тому що тут цікаво і я розвиваюся. Тренер дійсно крутий. Те ж саме говорить Олександр Чемелюх про своїх вихованців і знайомить нашу знімальну групу з юною чемпіонкою області. Переможець українського турніру, який нещодавно проходив в манежі, харківчан, яких, звиніть, там ціла академія тхеквондо, де там більше 200, і там такі. Ну, дитина поїхала, а задатки, коли я перший раз її повіз на змагання, так сказала, це будуча чемпіонка. Просто унікальна дитина. Звісно, як вперше починала, я думала, що це зря я почала, але потім я поняла, що це для мене буде краще. Багато прийомів я вже навчилася, бо тренер нам скидає відео, я дивлюся. Підопічні Олександра їздять на всеукраїнські змагання та семінари, чим тренер неба як пишається. Хочуть займатися дуже. І дуже багато і дитячих садків проводять батьки, кажуть, заберіть, тому що цими телефонами, а от бачите, красиво все. Бажаючих дуже багато. Мотивація у всіх різна. Один приходить, каже, мене хоче побити, я хочу себе захищати. У нас на першому плані дисципліна. Це перш за все самозахист. Розвиток спорту – один із пріоритетних напрямків у громаді, говорить Хотінський селищний голова Микола Торяник. Розповідає у планах вирішення питань щодо нової спортивної зали. На даний момент ми тренуємо поки ще в небольшому залі, що в поміщенні школи, але з головою Хотінь ми договорились, що ми спробуємо знайти чуть більше поміщення, обустроїти його добре і перейти туди, зробити вже як повноцінний клуб дзюдо. Сейчас это вроде бы гурточек, но потом мы хотим сделать клуб и одновременно как физкультуру дзюдо тоже. У нас немає приміщення, тому що у школах треба займатися дітям ще і уроками фізкультури. А потім автобуси уходять, розвозять дітей, і діти хочуть остатися, не можуть. Тому ми зараз шукаємо певні приміщення, відокремити, ми хочемо зараз взяти спортивний зал в училищі, як тільки його передадуть із Держфонду майно області. Ми будемо говорити з головою обласної ради, щоб нам його передали. Ми там зробимо, дійсно будуть там займатися секції, проводити, немножко станемо ми більш автономними. Можливість бути більш автономним та успішним. Не всі стануть чемпіонами, але кожен людиною, яка знається на дисципліні і мотивації. Саме це говорять тренери і дає вихованцям спорт. Мені повезло, що є Микола Іванович. Де ще таке ОТГ можна знайти, де спорт так підтримується? Завдяки йому і спонсорів підтягнув. От у нас агрофірма «Гарант». Да? От вони на тхеквондо виділи оце моє одягнення дітей, інвентарі, все. На футбол там в Кондратовці агрофірма. Ви ж бачите, у нас от іскусна площадка стоїть. Я ще предложу Миколі Івановичу, він волейбол ще любить, щоб пляжний футбол і пляжний волейбол. Є місто там, щоб у нас цілий комплекс там, от в Хотіні в центрі був. Раніше, до створення громади, такого розвитку спорту в Хотіні і взагалі в наших населених пунктах не було. Тому ми поставили це за пріоритет. До речі, Олександр Васильович, він проводить ж не тільки в Хотіні. Він почасово проводить і в Олексіївці секцію тхеквондо, і у Кіндратівці. І так само інші тренери. Єдиний, хто у нас боксер, він займається тільки на базі Хотіні. Безперечно, все це робиться для наших дітей. Додає, зміни чекатимуть і на школу, де здобувають знання юні жителі громади. Ми зараз знаходимося в Хотінській школі,
Ми бачили зроблений ремонт її, 18 мільйонів зовнішні роботи, перекриття, утеплення. Фактично всі роботи по енергозбереженню виконані, починаючи від фундаменту і покрівлі закінчує. І два роки ми приймаємо участь у програмі ДФРРовські про виділені кошти на внутрішній ремонт. Ви бачите цю спортивну залу? Так, да, вона добра, але вона сьогодні вже не відповідає вимогам. І коли наші тренера і дітки приїжджають у другі області, у другі громади, других областей, там є спортивні зали. І вони набагато класніші, вони доскональніші вже. Для того, щоб розвиватися спортом, щоб дитину відірвати від комп'ютера і затягнути в спортзал, треба, щоб були умови. Над цим ми працюємо. І якщо дасть Бог, і буде така воля нашого очільника обласної державної адміністрації і наших депутатів, і виділять нам на слідуючому році, ми подали всі документи, пройшли все, кошти з ДФРР виділять, до речі, там співфінансування наше 5 мільйонів. Ми відкинули всі плани на слідуючий рік, на 2022. Ми зарезервували 5 мільйонів. Це іменно для співфінансування по ДФРР, для цієї Хотінської школи, щоб зробити внутрішній ремонт. І спортивні зали, тоді тут ми більше зробимо. І внизу тут тір, для дзюдо буде великий зал. От там все заплановано. Ждемо рішення наших керівників. Тим часом свою майстерність у залі відточують боксери. Желання у дітей в поселках намного більше. Тренироваться. Я этому очень рад. У меня есть один уже выпускник этой школы, прекрасный боец. Мы его планируем дальше на Украину возить. Вот. А пока есть ему замена. Главная задача тренера – это, наверное, научить ребят навыкам, искусствам защиты, прежде всего защиты своих близких. Вот. Быть здоровыми, быть готовыми к службе в армии, прежде всего защищать родину, это прежде всего. Мы планируем в будущем с начальником АТГ Николаем Ивановичем найти, в принципе, средства на приобретение ринга. Калинченко нам допомагав по боксу, підставив плече і допоміг. Я думаю, що ми в подальшому будемо з ним співпрацювати. Директор товариства агрофірма «Гарант» Єльник Василь Вікторович. В цьому році він виділив 100 тисяч для фінансування тхеквондо. Значить, футбол фінансує Кириченко, директор агрофірми «Лан», теж більше 100 тисяч виділив для фінансування. Дитячий футбол фінансує «Фавор». Відтак, спільними зусиллями, певен хотінський селищний голова, громада обов'язково досягне успіхів як у спорті, так і в інших важливих сферах життя.